Щодо залежних перетворень, там вже буде трошки складніше. Отже, ми розглядаємо параметризовану ключом Google функцію. Відповідно, у нас є лінійні апроксимації двох різних типів. Так? Якщо у нас input — це f від x, то у нас буде просто апроксимація, що пов'язує входи з виходами, і апроксимація пов'язує ще й біти ключа. Оце все. При цьому, знов таки, Мацуї, коли будував свої алгоритми, він їх для ДЕС будував. Він там фактично замість цих апроксимацій, тобто він шукав такі апроксимації, але оцінку кореляції для них виводив через усереднення і фактично зводив до ось цих. І для ДЕСу це спрацювало, але насправді в загальному випадку воно так не робиться. І щоб це підкреслити, одразу теорему сформулюємо. Теорема Ніберга, але сама Ніберг називала її узагальненою рівністю Парсевеля. Я досить довго час думав, що Джоан Деймен і Віце Ніколіч — це жінки, а виявилося, що це такі бруталезні чолов'яки. Але Нібер — це точно жінка, я її фотографію маю. Симпатично. Керує лабораторією криптографічних досліджень у Nokia. Є радником уряду Фінляндії з питань криптографії. Що нам каже Ніберг у 94-му році? Значить, я формулювання дам у імовірностях, так як саме Ніберг я наводив, а не в кореляціях, щоб було видно, що тут відбувається. Значить, якщо ми візьмемо усередньому за ключами кореляцію, я напишу її як відхилення, так, то це буде. Це фактично кореляція в квадраті, то ще мало поділено. Але так зрозуміло. Сума квадратів відхилень від однієї до другої. Якщо я візьму усереднену за ключами кореляцію з цього альфа x плюс бета y плюс гамма k, то ще її візьму. Для фіксованого гамма, тобто для довільних трьох векторів альфа, бета і гамма. Що взяти ось таку усереднену за ключами кореляцію і таку усереднену за ключами кореляцію, то, по-перше, вони співпадають. Тобто наявність цього домішку при усередненні за ключами не впливає. І можна тут усереднення за ключами таких апроксимацій зводити до усереднення таких апроксимацій. Але вона дорівнює сумі за усіма гамами. Тут бачите, ймовірність, що індикується і іксами, і ключами. Ось цієї кореляції. Працюємо із шифрами, в яких ключ фіксований, але невідомий. Ми можемо брати усереднення кореляції, що індукується іксами. І це буде усереднення квадрату кореляції за обмеженою всіх шифруючих перетворень, що в нас є.
Ось. Але щоб замінювати її на усереднену кореляцію, коли ключ є випадковим, тобто не фіксованим, невідомо, а випадковим, то ось ця теорема каже, що так робити не можна. Тому що в цьому випадку тут буде не один доданок, а багато доданків. І робити так, як робив Мацуї, можна лише за однієї умови, що існує єдина домінуюча кореляція такого виду, апроксимації, вибачте, такого виду, у якої кореляція буде майже співпадати з кореляцією цієї апроксимації. Тобто існує єдина гамма, для якого тут ці два доданки однакові. Ось. Для Десса, здається, це виконується. А для інших шифрів – ні. Ну, там, в залежності від будови, структури, з блоків, чортів з бубнами. Тобто це треба досліджувати. Ось. Відповідно, щоб оцінювати ключозалежні перетворення, нам треба оперувати ось такими величинами, тобто усередненнями за ключами, бо ключа ми не знаємо насправді. Ось. І вони. А ні, ще. Так, зараз. Оця множина апроксимації. Скалярні добутки, то в нас множина ключів також повинна бути бітовими векторами, але довжина потенційно відрізняється від довжини блоку. Так? Ось. Так ось ця множина, вона зветься лінійною оболонкою для апроксимації альфа-бета. Стверджує, що лінійний потенціал апроксимації альфа-бета усередненої за ключами співпадає з сумарним лінійним потенціалом усієї лінійної оболонки цієї апроксимації. Ось. Щоб коректно оцінювати значення, треба щось ось. Ось тепер вже можна переходити до усереднених лінійних потенціалів. Це, власне, те, що написано ось тут, з точністю до множника. Відповідно, коли ми досліджуємо ключозалежні перетворення, то нам потрібно досліджувати ось такі величини. Це максимум. Тут насправді всередині дуже велика кількість тонких нюансів. Тобто, де ми переходимо від апроксимації такого виду до апроксимації такого виду. Якщо ми беремо алгоритмом 2, він працює лише з апроксимаціями такого виду, і там трошки простіше. Якщо ми беремо алгоритм М1, він працює з апроксимаціями такого виду, але щоб коректно оцінити кореляцію цієї апроксимації, треба все одно переходити до ось цього, щоб в загальному випадку воно працювало. І там з'являється вже уточнення, що майже для всіх ключів, там щось, ось якісь такі додаткові нюанси при застосуванні. Ось. Так. Як пов'язані кореляції лінійних всередині лінійної оболонки з нашим ЕЛП. Дуже просто. У нас кореляція
ось цієї випадкової величини для фіксованого ключа К, тобто вона буде вичислюватись лише через X та Y, ну, фактично це буде мінус 1 в степені гамма помножити на К на коефіцієнт кореляції функції FK при фіксованому значенні ключа. Ну, я ще раз наголошую, що це все при фіксованому значенні ключа. Але коли ви цей коефіцієнт кореляції піднесете до квадрату, то це мінус 1 в степені перетворюється на одиницю. Тому посередині за ключами це буде просто усереднення за ключами коефіцієнту кореляції в квадраті. Ну, а це згідно визначення є ось таке. Ось. Ну, це знову, це фактично ми наразі передавали першу рівність від цієї теореми. Так. Тобто, якщо у нас ключ фіксований, то від цих апроксимацій до цих апроксимацій перейти легко. Ну, власне, береться і переходить. Ось. От якщо ключ випадковий, то ось ця середня сума за ключами, вона вноситься під квадрат, і все починає бути погано. Так, сказав. Що ж робити? Ну, є дуже гарні для нас часткові випадки. Якщо наше ключозалежне перетворення має ось таку форму, тобто ключ ксориться на початку, а потім застосовується якась функція, ну, безключова. Усередини за ключами лінійний потенціал функції f просто співпадає з лінійним потенціалом функції g ці самі точки. Тобто в цьому випадку ми просто забуваємо про наявність ключа, тому що він не впливає на проходження лінійних апроксимацій через наші бувальниці. Це дуже добре. Це дозволяє нам уникнути всієї суми в квадраті та квадрату від суми. Суми квадратів та квадрату від суми. Так, їх взаємне розташування одне від одного. Ось це знов таки доведення. Ось. І ось тепер ми нарешті переходимо до того класу шифрів ітеративних, для яких теорія побудована. Вони звуться ось так. Жодного адекватного перекладу я не знаю, тому буду називати їх просто К-шифри. Тут альтернейтинг це не у сенсі, що воно там щось альтернатив якось обирає, так? З можливих. А в тому, що воно межує, чередує додавання з ключем на лінійне перетворення, додавання з ключем на лінійне перетворення. Тобто ось ці шифри — це ітеративний шифр. В якому всі раундові функції мають вид якесь fi
XORом і з ключем застосовується раундова функція. XORом і з ключем застосовуємо раундову функцію і так далі. Ось. В більш загальному випадку воно виглядає ось так. Де лямбда і мю – це певні лінійні перетворення. Ну чому так? Ну тому що схему Фестеля неможливо подати ось в такому виді. А ось в такому можливо. А результати будуть однакові. Якщо просто в нас, ну... Ключ використовується лише для того, щоб забілити дані на вході у якесь нелінійне перетворення. Ну, але знову таке в ці нюанси вже. Ми будемо розглядати таку конструкцію, ви пам'ятаєте, що це не лише так може бути, а в там більш складному виді. Відповідно, за аналогією до диференціального криптоаналізу, ми вводимо поняття лінійної характеристики. Ну, мабуть, більш вживаний в західних джерелах термін trail. Тобто шлях. То знов-таки це набір ненульових векторів, де кожні два сусідні вектори розглядаються як певна лінійна апроксимація раундової функції. Тобто це буде лінійна апроксимація функції f1, це лінійна апроксимація функції f2 і так далі. Ось. Далі я беру і пропускаю кілометровий шлях ось, дослідження поведінки кореляції у ітеративному шифрі в залежності від того, що там із ключами. Ось, я одразу перехожу до фінального результату, який в нас є. Теорема каже нам, що якщо в нас є K-шифр, то ймовірність, усередині лінійний потенціал альфа та бета дорівнює просто сумі за усіма характеристиками. Ну, що починається з альфа та закінчується на бета. Лінійних потенціалів оцих характеристик. Де оцей лінійний потенціал? Визначається просто як добуток усередині лінійних потенціалів раундової функції. І двох сусідніх апроксимацій. Насправді, щоб дійти до цього результату, треба чесно розглянути лінійні апроксимації із ключами. Маска на ключі буде визначати сукупність усіх оцих масок, ну, тому що x плюс k.
щоб їх якось пов'язати одне з одним, маска на X і маска на K повинні співпадати. Ось. Вона там буде сумуватись, виноситись, підноситись до квадрату, мінус одиниці зникають. Потім виявляється, що там десь апроксимації там, мають домінуючу частину та несуттєвий хвіст. Цей хвіст можна анулювати. Щоб його анулювати, треба знову користуватись властивостями того, що у вас ключ ксориться на вході. Ну і ось це все проводить нас до ось цього твердження. Якщо обмежитись лише такою формою, ну це твердження можна простіше доказати, довести. Фактично так само, як доводилось аналогічне твердження про диференціальні характеристики. Тобто можна виокремити останній раунд, винести його із суми, потім після застосування цієї леми сума за ключами зникає, є лише константа, яка виноситься взагалі за суму, виокремлюється передостанній раунд, там ключ також анулюється, ну і так. По шматочках винесемо це все. Ось. І що ми маємо в результаті? Якщо в нас є шифр, що має ось таку будову, то його стійкість до лінійного криптоаналізу визначається ось цими величинами. Ну, теоретична стійкість, так, практично ось цими величинами. Але і ці величини фактично зводяться до формул ось такого виду, що в точності повторює формули для диференціального криптоаналізу. Відповідно, всі результати, що були одержані для шифрів такого виду у диференціальному криптоаналізі, переносяться майже один до одного на лінійний криптоаналіз з замінною позначенням. Все. Чи саме через те, що в нас є ті чотири властивості, які ми сформулювали на початку лекції, так? І ось це. Зв'язок між лінійними апроксимаціями, ну, між лінійними потенціалами лінійних апроксимацій та характеристиками. Що фактично каже, що ну, для характеристики маємо добуток незалежних лінійних потенціалів, для загального раундового лінійного потенціалу суму цих добутків. Ось. Ну і щоб вас налякати остаточно, що буде, якщо в нас шифр не має ось таку форму? Альфа та бета обмежується зверху. Ось такою величиною. Значить, це знову буде сума по всіх характеристиках корня з потенціалу. Підсумували і піднесли до. Як окрема задача, рідність тут виконується лише тоді, коли ось це розпадається в такий добуток, а тоді ось тут виявляється ось такий вираз. Ось. І це фактично має місце для дуже вузького класу шифрів, зокрема для К-шифрів. Ось, що ми тут бачимо? Ну це хтонічний жах. Тому що корені, суми і квадрати, і одночасно. І ще є рівність і оцінка зверху. Ну оцінка зверху це ще можна пережити. Для немарковських шифрів це використовується і там також. Це саме бачили, теорія побудована. Але сума коренів. Ось. А чому вона так? Ну, якщо ви корінь робите, то ви повертаєтесь від потенціалів до коефіцієнтів кореляції. А коефіцієнти кореляції для композиції функцій, вони таки добуток мають, і там ось такі вирази виникають. Але нам не цікаві коефіцієнти кореляції, нам цікаві саме лінійні потенціали. Тому після того, як ми цей корінь взяли, треба ще повертатись в зворотній бік. Ось.
І саме різниця між тим, що тут у нас сума за квадратом, а тут сума у квадрату, ну, воно і призводить до цього. Ось. Тому наразі формальна теорія стійкості до лінійного криптоаналізу фактично розроблена лише для ось цих шифрів. Тобто лише для таких шифрів можна побудувати якісь певні гарантовані оцінки стійкості, ну, насправді, оцінки складності проведення лінійного криптоаналізу. І то там є нюанси до того, що як застосовувати. Якщо у вас шифр не має таку будову, або ще гірше, він взагалі не є марковським, тобто, скажімо, тут замість XOR використовується плюс, як в нашому гості, або в тій самій калині, то тут починається жах. Ну, по-перше, коли ми кажемо лінійна апроксимація, у нас дві різні операції додавання, то відносно якої операції ми саме беремо лінійність. Це вже питання. Ось. По-друге, якщо в модлях XOR є теорія булевих функцій, вона тут на повну потужність використовується. Якщо ми замінюємо XOR на іншу операцію, то треба перебудовувати всю теорію. Там замість простих елегантних булевих функцій зникає щось. Там псевдобулеві функції, чи якісь конструкції, чи взагалі не булеві функції, так, багатозначні функції. Ось. Ну і там, ну, і фурьє-аналіз, і корені n-того степеня з одиниці у простих полях, і ну, все, ну, все, що завгодно може виникати. Ось. І якоїсь замкненої формальної теорії для шифрів такого виду, ну, наразі я не бачу. Тобто є певні роботи в цьому напрямку, але щоб так, щоб от, так взяли і так, це теорема стійкості, от такого нема. Так. Давайте тоді ще одну маленьку перерву, а потім пластичну точку будемо розповідати.